Ремонтувати вулицю Симоненка комунальники взяли ще 2 серпня. Стан дороги на той момент був жахливим. Ямка на ямці, так жартували між собою водії. Сьогодні ж дорогу на Симоненка не впізнати. Заради цього мешканцям довелося чекати більше 2 місяців, поки комунальники працювали. Двічі дату завершення ремонту будівельники відтерміновували. Спочатку роботи мали закінчити 15 вересня, потім 1 жовтня. Та попри самий ремонт, комунальники замінили також водопровідні та теплові мережі. А щоб зберегти обабіч дороги дерева, вносили зміни у проект. Витратили на розширення і ремонт дороги, освітлення та інженерні мережі 5 200 000 гривень. Найважливіше це є те, що цього року ми все-таки дійшли до виконання даного виду ремонту. Бо років вже, напевно, 10 і велася мова за реконструкцію даної вулиці. І з вулиці, яка мала ширину 7 метрів і 15 сантиметрів, на даний час є і повноцінна вулиця із шириною 10,5 метрів. У понеділок, 7 жовтня, комунальники стелили уже останній верхній шаль асфальтобетонного покриття. Сьогодні ж будівельники облаштовують заїзди до будинків. Розмітку обіцяють донести відповідно до технології через тиждень. Зараз мешканцям вулиці, аби перейти дорогу, доводиться до проїжджої частини йти через зелену зону у дощову погоду по болоті. Комунальники ж кажуть, підходи до дороги для пішоходів заасфальтують. А от тротуари на вулиці Симоненка залишать цього року без ремонту. Цього року і тротуари ремонтувати не будемо. Документації, яка передбачена на цей рік, і в тій черзі, що передбачено на цей рік, і ремонт і тротуарів не передбачено. А так само і з досадкою зелених насаджень, і з підсипкою ґрунту передбачено в другій черзі реконструкції.